До нас надійшла інформація, що близько 2 годин дня тут почалися оперативно-слідчі дії. Співробітники СБУ і прокуратури затримали 2 відомих в Кобиляках і Кобиляцькому районі осіб. Один із них – громадянин, де громадськість позиціонувала як якимось кримінальним смотрящим над Кобиляцьким районом. Інший – нібито начальник Кобиляцького райвідділу поліції, громадянин Фе. Коли ми під'їхали сюди, близько півгодини тому назад, до нас підійшов чоловік, представився співробітником СБУ, сказав, що коментарі для преси будуть дані трішки пізніше. По тій інформації, яку нам вдалося зібрати, оперативно-слідчі дії, тобто захоплення, почалося близько 2 годин, тобто 14-ї години дня. Зараз у нас близько 18-ї, якщо так довго, то можливо або перераховують гроші, або інші шукають речові докази. Співробітники поліції, Кобиляцького райвідділу поліції, до яких ми зв'язувалися, щоб отримати коментар, всі дружно говорили, що по даному інциденту ми не можемо давати жодних коментарів. І ще один співробітник поліції, який працює за межами Кобиляцького району, сказав нам так: подія мала місце. Далі ми будемо перевіряти. Зараз ми зателефонуємо. Телефони у нас є 2 людей, яких нібито затримали. Зараз ми зателефонуємо їм обом, попробуємо отримати коментар від них. А далі будемо чекати коментарів від правоохоронних органів. Спочатку ми дзвонимо начальнику Кобиляцької районної поліції. Я прошу прощення, що я вас беспокою в такий пізній час. Та діло в тому, що ми зараз тільки що знімали репортаж біля кафе «Філін», і нам сказали, що нібито затримали кілька годин тому назад одного з жителів міста, і в тому числі називали і ваше прізвище. Оскільки я вам телефоную, ви берете трубку, то я так розумію, що вас не затримали. Я взагалі в місті Миколаєві, я в відпустці, як завжди. Все, я зрозумів, Володимирович, я прошу вибачення за беспокойство. До нас надійшла інформація, ми її перевіряємо. Ви ж самі розумієте. А кого задержали? І що кроме мене? Громадянина де? Громадянина де, машина там стоїть. Затримана. Так, а тепер ми дзвонимо громадянину де? Скажімо так, чоловік не взяв трубку. В принципі, це нічого не значить. Хоча машину його біля цього кафе ми бачили. Хоча в цей же момент біля цього кафе ми бачили машину Кобиляцького міського голови і одного з керівників одного з великих сільгосппідприємств Кобиляцького району. Так що це не означає, що вони теж затримані. Хоча все може бути. Між тим, на офіційному сайті військової прокуратури близько 16-ї години з'явилася інформація про те, що в Полтавській області співробітники СБУ затримали приватного підприємця, який намагався передати іншому співробітнику СБУ хабара у розмірі 5 000 гривень
за щомісячне кришування нелегальної заправки. Швидше всього мова йде саме про Кобиляцькі події.